Фельдшер Юрій Сойма понад 4 роки працює в екстреній медицині Тячівщини. З перших днів війни медик – активний учасник волонтерського руху. Чоловік пригадує, 24 лютого 2022 року зустрів на чергуванні. Перший, хто сказав про війну, мені це батько. Такий момент вже настав дуже тривожний, вже дзвонилися з колегами. Приїхавши на роботу, вже не до сну було з 5 до 7, приїхавши на роботу, всі сиділи в паніці, очі отакі всі, не знали, що робити. Потім вирішили всі дружно колективом, що все буде добре, якось проживемо з перемогою. Юрій завжди прагнув допомагати людям, які живуть і працюють в екстремальних умовах на території, наближених до лінії фронту. І коли дізнався, що є гостра потреба у фахівцях екстренки для роботи на деокупованих територіях, то серйозно задумався над тим, аби поїхати у відрядження. Потім побачив, приїхали накази від НЗСУ, не наказ, а договір, про відрядження для посилення екстрених служб охорони здоров'я на деокуповані території. Це був червень місяць, перший договір, який нам вже дали. Це був червень місяць. Я на нього відкликався, але ще повністю не вирішив для себе, чи я дійсно зможу туди поїхати. Чоловік згадує, що спочатку вагався, рідні дуже хвилювалися. Однак у серпні 2023 року вирушив у своє перше відрядження до Херсону. Приїхавши до Херсона, ми однозначно зупинилися коло знака Херсон, от побачили його і вже почули перші вибухи. Які у вас були емоції, коли ви почули перші? Такі пояснення тим емоціям нема. От страх, тривога і все в переміжку було. Перші два дні дали на адаптацію. Сказали, щоб вивчили звуки, що, куди і звідки летить. Навіть коли відстрілювалась українська артилерія, у перші дні важко було звикнути до цих різких звуків, каже Юрій. Станція екстреної медичної допомоги була розташована в районі, який прострілювався найбільше. Ми познайомилися з старшим фельдшером, він нам провів невеличку консультацію. Ну, хлопці з Сум більш спокійно до того ставилися. Вони вже бачили, вони вже відчували. Приблизно знали, що це є таке. Ну, а мені казали так, спокійно, це наші виходи. Хоча для мене в той момент навіть наші виходи, це було дуже страшно. Працювали через добу. Було 8-11 викликів за чергування. Серед пацієнтів – більшість старшого віку. Вони переживають за своїх дітей, відправили їх подалі від війни, а самі залишились на самоті. Ми працювали службу по цивільному населенню. Тому що потребувала станція екстреної медичної допомоги, саме потребували підсилення у фельдшерах середнього медперсоналу, щоб надавати людям допомогу, де вони позалишалися самі, в більшості. Там старих людей позалишалися самі. Вже у жовтні Юрій поїхав у друге відрядження, теж до Херсона. Вдруге було важче, бо обстріли були частіше. Ми не могли виходити, якщо ми хотіли десь вийти в магазин, або куди ми спочатку слухали. Бо центр теж часто обстрілювали, і треба було період між обстрілами виходити в магазин, щоб не попасти під обстріл. Бо тривога в Херсоні пролунає після обстрілу вже. Ну, не успіває там, якщо вже тривога, то якісь намасовані обстріли там великими снарядами. Серед випадків, які запам'яталися, були різні і цікаві, і сумні, і веселі. Один особливо закарбувався у пам'яті. Приїхали з лікарем на виклик, там інсульт чоловіка. От уже ми з підозрою починаємо його госпіталізувати, виносимо його з хати. Ну, якщо було тихо, ми виходили без бронежилетів. Ми виходили, тому що ми ходили, якщо ми ходили цілий день, там бувало по 11 викликів, це було фізично дуже важко. Обстріла не було, був день, пішли без бронежилетів і тут виходимо із хати, вже його виносимо. І тут починає лягати, от там по тому районі, де ми були, ну так, на метрах 200, падає снаряд. У нас були два бронежилети. От наш центр передав мені 6-кілограмовий бронежилет, а в неї був 12. І ми мінялися, вона ж дівчина, її важко було носити. Ми мінялися, я одівав її, вона мій. І от в той момент я кажу їй, давай, бігом за бронежилетом.
прибігаю, і коли вона одягала той бронежилет, я допомагав їй одягати цей бронежилет. Я заходжу, мій лікар бере так, хопа, цей 12-кілограмовий бронежилет. Така дівчинка. На себе швиденько надіває, зразу в машині. Поїхали. Чоловік каже, планує своє третє відрядження. Постраждалим територіям та населенню допомагає вся Україна. Це його особистий вклад у перемогу України. Адже його робота і покликання – рятувати життя.